Вагнерівці, справжні відморозки на фронті. Журналіст розкрив правду про найманців. відео. Російські військові безпорадні перед бойовиками Пригожина, заявив експерт. Найманці з ПВК Вагнер чинять безчинства на фронті в Україні. Вони погрожують розстрілом, викрадають і б'ють російських солдатів. Всю правду про провоючих в Україні вагнерівців. Розкрив російський опозиційний журналіст Макнакі, викривши Міністерство оборони РФ у бездіяльності і безпорадності впоратися з армією військового злочинця Євгена Пригожина. Надходила інформація про те, що вагнерівці буквально погрожують російським солдатам розстрілом для того, щоб ті, наприклад, витягували поранених вагнерівців з бойових дій. Група Вагнер це ніякі недоблесні бійці. Це справжні відморозки, які викрадають російських солдатів, які б'ють російських солдатів, погрожують розправою та інше, заявив він. За словами журналіста, Міноборони РФ з цим нічого не робить. Російські військові буквально безпорадні перед цими мародерами, які обекара дають свої ж війська розбещеність групи вагнера це хороший показник того. Що Міністерство оборони погано контролює власну сферу відповідальності. Замість цього вони ведуть підкилимні ігри, намагаючись переконати Володимира Путіна, що Пригожин поганий і треба з ним щось робити, але ветейхомирювати вони його не готові. Тим часом група Вагнера почувається все більш привільно, вже погрожуючи безпосередньо, акцентував Накі, нагадавши про те, як не так давно Пригожин говорив. Що у Вагнерівці стріляють по російських військових з артилерії, коли ті біжать зі своїх позицій. Вагнерівці стріляють по військових РФ, заява Пригожина. Нагадаємо, раніше Уніан писав, як ватажок ПВК Вагнер, Євген Пригожин зізнався, що його бойовики стріляють по російській армії. На питання, куди ПВК Вагнер витрачає боєприпаси. Так як Пригожин неодноразово стверджував, що у його головорізів спостерігається дефіцит БК, той відповів, що ПВК їх витрачає, у тому числі на самих росіян. Боєприпаси ми витрачаємо і для того, щоб зупинити драпаючі натовпи військовослужбовців російської армії.